У Билинах його інколи поєднують в одній особі з великим тезкою та прадідусем, хрестителем Русі. З ним також зв'язують шапку, о которой говорят, що не кожен мог би понести її тяжесть. Політик і полководець, письменник і ктитор церков – цей діяч набув особливого авторитету завдяки цілому ряду несподіваних вчинків. Все це о Владимирі Мономахі, о котором в сьогоднішньому випуску програми «Артефакт». Ми, Денис Васильєв і Владислав Дятлов, беседуємо з академіком Петром Толочко. Доброго дня, Петро Петрович. Доброго дня. Вітаю, Денисе. Здравствуйте, коллеги. Доброго дня. Петр Петрович, имя князя Владимира Мономаха относится к числу самых упоминаемых князей Древней Руси. Но мне порой кажется, что он иногда попадает в тень великого крестителя, князя Владимира, Ярослава Мудрого. Что конкретно сегодня нам нужно знать о Владимире Мономахе? Если говорить про таку суспільну думку, широкую, громадскую, то, можливо, вы и правы, что он трошечки в тени того попереднего своего знаменитого пращура Владимира Хрестителя Руси. Но если говорить про наукову громадськість, то тут немає двох думок. Безперечно, Володимир Мономах одна із найкрупніших державних постатей Київської Русі. І якби мене запитали визначити трьох найвідоміших державних діячів Русі, то я би поставив Володимира Святославича, Ярослава Мудрого і Володимира Мономаха. І навіть я би і не віддав переваги жодному із них. Коли Володимир Мономах помер в 1125 році, то літописець записав знамениту фразу: «Приставися, благовірний князь, христолюбивий і великий князь всія Русі, Владимир Мономах, іже просвіти русскую землю, аки сонце лучами пущающе, ібе ведом во всіх странах і найпаще же безстрашен поганим половцям». От такий портрет, узагальнений портрет посмертний Володимира Мономаха. Це справді такий великий державний діяч. Князь київський, якщо я не помиляюсь, жив в 11 столітті. Людина, яка відома своїм повчанням для дітей. Князь, який на початку був Чернігівської губернії, потім Київської. Якщо говорити про його дії, то після того розбрату, який ярославичі влаштували на теренах України, це перша сильна постать, яка спробувала якось змінити ситуацію. Руський князь, який написав повчання дітям Володимира Мономаха. Був просвітником. Мономах відомий як людина, котра очолюючи, посідаючи велике київське князівство, тимчасово і дуже значно применшив кількість сутичок, особиць. Він контролював більшість територій Київської держави. Крім того, це дуже мудрий політик, і це політик, який керувався християнськими принципами у багатьох рішеннях. Крім того, він письменник, залишилося два його твори. Це певною мірою аскет, це миротворець і видатний полководець. Бо він зумів на певний час оцю половецьку загрозу, він переніс війну, фактично, яку принесли в межі Русі половці, він переніс її на зовнішні території, переніс війну на територію противника. І якщо порівнювати його з іншими князями або визначати його період діяльності, то це період стабільності, коли схема престолонаслідування у Києві,
що її залишив Ярослав Мудрий. Вона перестала за 20 років після його смерті працювати, а Володимир Мономах сприяв тому, щоб відновити хоч якийсь порядок, рівновагу. Йому багато що вдалося. В профанній середі, звичайно, о Володимирі Мономахі всі пам'ятають і знають. Це звісна його шапка, яку і в фільмах всі бачили. В кінокомедії «Іван Васильович міняє професію». Ну, багато де. Це такий символ. А также вот мне с детства запомнилось, наш историк нам в школе говорил, что Владимира Мономаха звали Мономах, потому что мать его была Мономашкой. Что можно сказать о его происхождении, о его матери и об этой шапке? Что это за шапка такая и какова ее история? Давайте им расскажем, правда. Что касается родословной родоводу Володимира Мономаха, то він є такого вищого аристократичного штибу. Він є сином Марії Константинівні, дочки Константина IX, візантійського імператора. Вище вже на той час важко було знайти собі наречену, правда, при якомусь іншому дворі. По батьковій лінії також родословна хороша, тому Володимир Мономах – це такий, можна сказати, давньоруський і європейський аристократ на престолі. От те, що вам в школі говорили, мати Мономашка, то по суті, по формі тут нічого нема такого, бо вона Мономашка, оскільки дочка Костянтина IX Мономаха. А що стосується шапки Мономаха, про шапку Мономаха написана бібліотека книг. Шапка Мономаха, оцього не скажу, може корона його, може якийсь символ чогось, не знаю. Така велика, м'яхова, да? Це було на кшталт хозарських і з тих більш східних, тобто це вона виглядає, як знизу йде підшивка, от як шапка, знизу йде хутро, зверху йде це червоний, наче як гранатовий колір, йдуть каміння і зверху... Щось зверху, не хрестик, не пам'ятаю що. Ну, на кожному князі така от, шапка, отак от тут з хрестом, і вона здається з золотом і з міхом. Така шапка коричнева з міхом з хутра. І хрестик ще там зверху має бути. Це шапка, яка фактично да. Існує, але її не існує, тому що це історична містифікація. Це шапка зверху з хрестом. Із соболя колиш і укрита там драгоценними камнями вверх, наскільки я так помню. Найперше про шапку Мономаха згадують вже європейські мандрівники. Герберштейн, Стрійковський про неї згадує. І всі пов'язують цю шапку Мономаха із дарами Константина, імператора. Насправді, повної впевненості в тому, що це якраз тоді відбулося, у дослідників немає. Сперечалися, що вона може бути візантійського походження, що вона може бути східного, там, монгольського чи якогось іншого походження. І зрештою, от, якщо прочитати цю гору літератури, то все-таки люди і дослідники повертаються до першої думки, що вона таке візантійського походження. Правда, може трошечки пізніше, ніж часи Володимира Мономаха. Може це було десь в 13 столітті, вони говорять. Хоч і це не факт. Іван Калита, такий знаменитий князь московський, він в своєму заповіті пише про шапку Мономаха. Вже передає не шапку Мономаха, а про золоту шапку. Він не називає її Мономаха. Але потім ця шапка Мономаха і барми Мономаха, на грудні такі прикраси царського достоїнства, вони фігурують у багатьох хроніках, і про них легенди складали.
Тому я думаю, що немає диму без вогню. Все-таки цю шапку і ці барми Мономаха треба пов'язувати походженням із Візантією, із тою його якоюсь мірою і рідною землею, батьківщиною його матері. Є таке в науковій літературі твердження, що Володимир Всеволодович знав 5 мов. Але сам він пише таке про свого батька Всеволода Ярославича, що той знав 5 мов. От чи це має підстави, що він був таким поліглотом? Так. Ну, бачите, Володимир Мономах, маючи таке походження, очевидно, не міг не знати мови матері, правда? А це грецька мова тобто була. Тобто слов'янська раз, так. Грецька два. Слов'янська раз, грецька два. Він не міг не знати мови своєї дружини, Гіти Геральдівни, тобто, яка говорила англійською мовою. Очевидно, він не міг не знати мови половецької, з якими перебував в контакті багато років. І сам пише, що він 20 мирних угод уклав із половцями. Отже, знав половецьку мову. Четверта. Це четверта. П'ятої я не знаю, але не виключено, що як і батько його, він також знав стільки ж мов. Тому це найосвіченіший князь був Київської Русі. Мономах став великим князем, пройшовши велику школу князювання. До цього він побував на столі Смоленська, Володимира. 20 років він був князем Чернігова, Чернігівської землі, 16 років Переяславської землі. Менше всього він князював у Києві 12 років. Він пройшов такий шлях життя і так умудрився досвідом, що він зміг от написати оце знамените повчання. Він каже, що якщо йдете в похід дітям своїм, князям, то не довіряйтесь воєводі чи там якомусь іншому. Самі сторожу розставляйте, сторожую спіть, і щоб не було лиха. А по дому також всі розпорядження робіть самі. Не довіряйтесь там управителям і бірячам. Я дещо додам теж, щоб фактажем конкретним проілюструвати. Для того, щоб оцінити багато дій Володимира Мономаха, от треба згадати, це може для наших глядачів буде трошечки складно, але без цих схем, без цього контексту важко оцінити. Що Ярослав заповідав своїм синам? Він роздав міста у певній ієрархічній послідовності. Там старший з синів сідає у Києві, наступний за віком у Чернігові, далі Переяслав і далі-далі інші міста. І коли помре теоретично старший з братів, всі пересідають на одну сходинку вище. Ага. Тобто у кожного є шанс побути великим київським князем. А за 20 років після Ярослава ця схема була зламана самими старшими ярославичами. Ми достеменно не знаємо у деталях, що там відбулося. Але Всеволод Переяславський і Святослав Чернігівський вигнали старшого Ізяслава з Києва. Ага. А до того часу вже підростали сини синів, онуки Ярослава. Вони починали розбиратися, хто з батьків, кому що завинив, заборгував. І от саме Любецький з'їзд 1097 року, він був покликаний запропонувати нову схему, припинити ці особиці. І от на цьому тлі саме Мономаху вдалося трошки приборкати ці особиці, бо він був талановитим державцем, і він був моральним авторитетом, навіть більшим набагато, ніж його родич, двоюрідний його брат, Святополк Михаїл Київський, великий князь. І ще один момент, Мономах двічі, принаймні двічі, відмовлявся бути великим київським князем. Бо от в Києві князював після вигнання Ізяслава Святослав Чернігівський, він помер. Потім князював Всеволод Переяславський, батько Мономаха. І після його смерті була фактично відкрита дорога Мономаху на Київ.
Але він сказав, я не піду, бо є син Ізяслава, святополк Михаїл, і я не хочу битися, да, щоб страждали люди. Тобто для нього цей принцип додержувати правди, порядку, він дуже важливий. Вдруге, вже коли помер і святополк Михаїл, знову закликали Володимира, і він не одразу погодився. Бо у святополка був син, який мав, згідно з заповітом Ярослава, наслідувати престол. І Мономах відмовився, двічі відмовився, делегація із Києва приходить до нього в Переяслав, він відмовляється. І коли вони прийшли і сказали, що в Києві почалося повстання, і що якщо ти не прийдеш, то і отров твою, і купців, там, і всіх інших пограбують, і розорення буде велике. І він тоді згодився і прийшов в Київ великим князем. Наступний момент, який слід мати на увазі, що коли у Києві сидів святополк Михаїл, теж було багато кризових ситуацій, і саме Мономах фактично робив те, що мав би робити святополк Михаїл, але не робив. Він переважно, Мономах ініціював Любецький з'їзд, він намагався от поставити на місце тих, хто руйнував рівновагу сил і порядку. Володимиру Всеволодовичу вдалося все-таки эти междоусобицы ограничить на длительный период. Почему они потом начинаются? На Любецком з'їзді він зібрав 6 основних князів Русі. І там було проголошено це знамените правило: «Кожда додержит отчину свою». От, начебто вводилось нове правило, що сьогодні не по братівській лінії буде переход стола, а по синівській. Ага, от якщо династія закріпилась у Новгороді, та чи інша, сім'я князівська, то вже вона і повинна проростати там. І було проголошено паралельно інше правило. Всім імітися воєдіно серце. От це знаменитий заклик Мономаха. Бути єдино в обороні всієї Русі. А як скільки всі родичі і всі порфірородні, конкуренція висока. То кожен вважав, що я теж можу посидіти на великому золотому київському престолі. Да. Але це не тільки особливість Русі, це по всій Європі таке було. Угу. Тут і рицарська честь, і тут багато... Інше мислення цієї доби. Середньовіччя, да, це середньовіччя, в яке ми... Бачу, сьогодні в нас гинуть люди, правда? І здавалося, а чого ж би вони гинули? Це ж можна зупинити. А от якось обставини складаються так, що трапляються ці біди і сьогодні. Це найвідоміший полководець 12 століття. От Влад сказав, що те, що мусив робити святополк, великий київський князь, те робив Володимир Мономах. Але, Влад, і святополк робив під тиском Мономаха. Угу. Мономах приїжджав в Київ, Мономах збирав тут з'їзди, в тому числі тут на озері Долобському, от на Довбичці нинішній, і переконував київських вельмож і самого святополка, що треба йти в війну на Половців. Йому говорять, що непогода, що коні загрузнуті у болоті там і так далі. Всякі відмовки були. І він каже, коні ви жалуєте, а смерда, який почне орати, а половець приїде і уб'є його, і забере його жену, і знасилує, вам не жалко? І в результаті Володимир очолював оці великі походи в степ. В 1111 році в степ пішло десь біля десятка князів в цілому. Угу. Це був, його іноді називають, такий хрестовий похід проти половців. Ну так сприймали тоді, так. Це як... І
І цей похід закінчився блискучою перемогою військ Володимира Мономаха, ну і всіх князів, ясна річ. А відбулися ці битви десь от там в районі нинішнього Харкова, Чугуєва, угу. От в тому районі. І це настільки була резонансна перемога, що літописці потім записали, що слава перемоги над Половцем Володимира Мономаха дійшли до Греції, Угорщини, Польщі, Чехії. І навіть, пише літописець, і до Рима дійде. Після оцих перемог, очолюваних Володимиром Мономахом, Русь практично 20 років не знала от таких масових вторгнень полоців. Три рази вони намагалися там війти в межі Русі, але були розгромлені і розбиті. В своєму повчанні він дітям пише, що за своє життя він здійснив 80 рядових походів військових і три великі, як він уточнює, і уклав з половцями 20 мирів. Протягом всієї історії Київської давньоруської держави постійно з півдня існувала якась загроза. За часів Володимира і Ярослава, часи розквіту ще єдиної Русі, це були печеніги, але Ярослав їх розгромив. Тривалий час спокою після смерті Ярослава, а потім приходять половці. І проблема була в тім, що з одного боку треба було консолідувати князів для спільної боротьби. Окремий ага. князь зі своїм князівством не міг протистояти. Для Мономаха це було особливо важливо. Актуально. Чому? Тому що він один з перших зустрічав ці напади. Так. На той час Переяслав, який тепер Переяслав-Хмельницький, це прикордонне фактично місто. Він розумів, що сам він опір, скільки б не чинив, він не впорається з цією проблемою. А в той час половці користуються з оцих особиць, грабують. І одна з таких крилатих фраз, саме яка залишилася від Любецького з'їзду, «Почто губим землю рускою», а в цього часу її грабують, да? Треба об'єднуватися. І запропонували і нову формулу. Отнині кожен нехай тримає отчину свою, тобто те, що дістав від батька і не вступається в інші угіддя. Тобто для Володимира Мономаха вирішити цю половецьку проблему, а крім того ж, князі наважувалися ще й, нападаючи на сусіда, брати половців у союзники. Ну, да. Хоча вони розуміли, що всі вони Рюриковичі. При подготовке к передаче стало понятно, что Влад испытывает особый пиетет к Владимиру Мономаху как князю-христианину. И за это именно его очень уважает. Есть ли реальное основание для такого пиетета? Ну, я тут солідарний з Владом. Я, очевидно, ще раніше від Влада цей пієтет мав до Мономаха, правда, оскільки я старший. Якщо говорити про його духовне обличчя, то це був справді правовірний християнин. Він, ну, вже видно і з того некрологу, який я проголосив на початку, він мав такі християнські чесноти, як повага до церкви, до святих отців. Він, звертаючись у повчанні своєму до синів, говорить, що ігуменов і попов чтіть і получайте від них благословення. І це свідчить про те, що якщо ви отримаєте від церковних людей благословіння, то ви матимете своєрідний такий духовний оберег. І він повністю контрастує тут із його сучасником Олегом Гориславичем, Олегом Черніговським, Олегом Святославичем, який говорив, коли його закликали на Любецький з'їзд, щоб поряд руської землі зробити, то він сказав: «Несь мене судіть попам і дяконам». Угу. Володимир звертається до синів, щоб вони ставилися до своїх підданих гуманно, щоб не за їх
вчинки, щоб їх не проклинали люди. Це буквально на сучасному рівні це усвідомлення. І він до них звертається: не дозволяйте отрокам, ні своїм, ні чужим, під час військових походів грабувати людей. Бо клясти вас буду. Він сам пише, що за все своє життя він не дав сильним міра сього обідіти ні худого смерда, ні убогої вдовіці. Можливо, тут є перебор такий самопохвальний. Ну, це цінностний ряд характеризує. Але це характеризує його світогляд тодішній, що це князь-гуманіст, державець-гуманіст. Щодо таких інших християнських чеснот Мономаха, митрополит Микифор його хвалив за те, що він постує. Під час бенкетів можна було спостережливим оком побачити, що він, ну, може таку якусь їжу шляхетну і бере для вигляду, але сам він дуже скромно харчується. Також є відомості, що він одяг парадний надягав тільки коли були відповідні церемонії. У своєму повчанні до синів він закликає їх, що постійно молиться, коли у вас немає якоїсь особливої справи, навіть їздячи верхи на конях, молиться, хоча б Господи помили, постійно про себе кажіть, ніж думати про якісь дурниці. Нехай він закликає: сонце не застає вас у ліжку. О, це знаменита фраза, я сонце хотів гніві, на ній наголосити. Сонце нехай... Щоб сонце вас не застало в ліжку, ага. Щоб сонце встало, ви щось спите. Вже помоліться до сходу сонця, помоліться Богу. Він каже: не лінуйтеся, так, постійно працюйте. Навіть тих, хто заслуговує на смертну кару за кримінальні злочини, не вбивайте, не губіть душі прощайте. Християнської. От. І, ну, а вінець цих його вчинків – це прощення ним Олега Гориславича. Олег Гориславич, таке йому дали прізвисько за те, що він приніс багато горя. Насправді він Олег Святославич, це син того Святослава Чернігівського, який виганяв зі Всеволодом Ізяслава з Києва. Так от, Олег Гориславич, він взагалі багатьох намагався відняти волості. На одному з етапів цих змагань загинув у битві з Олегом Гориславичем один з синів Мономаха – Ізяслав. І цей Ізяслав був хресним сином Олега Гориславича. І от коли Гориславич став князем-ізгоєм, фактично втратив все, Мономах йому пише листа, де запрошує повернутися, взяти свою отчину, тобто тільки батьківське, і попереджає, що не помститься за сина. А хоча перед тим, в 1094 році, самого Мономаха з Чернігова виганяв Олег Гориславич, і Мономах поступився. Мономах, як пише в повчанні і в літописі, я приїхав своїм двором крізь дружини Олега Гориславича і половецьких союзників, вийшов спокійно, мирно, не став вступати в війну. Ось тільки також усвідомлював, що Чернігівський трон – це трон батька Олега, Святослава. Тому у нього багато такого. І не можна в нашій розмові не згадати про рядки Дмитра Сергійовича Лихачова з приводу послання Мономаха до Олега Гориславича. «Я не знаю в мировой истории ничего похожего на это письмо. Мономах прощает убийцу своего сына. Более того, он утешает его. Он предлагает ему вернуться в русскую землю и получить полагающееся по наследству княжество. Просит забыть обиды. Письмо Мономаха должно занять одно из первых мест в истории человеческой совести, если только эта история совести будет когда-либо написана». А от є такі в літературі історичні тези, що Володимир Всеволодович певним чином вплинув і на «Руську правду», обмеживши права лихварів. Це ще одна сторона його державної діяльності. Коли в 1113 році помер Святополк З'яславич, і його запросили в Київ, і, як я вже говорив, в Києві почалося повстання,
проти адміністрації померлого князя. А це часто буває. Володимир Всеволодович прийшов в Київ, але перш ніж прийти і зайняти престол, він на Берестові, от там, де сьогодні знаменита церква Спаса на Берестові, а там, очевидно, від часів Володимира Святославича знаходився заміський князівський двір. І він в цьому заміському князівському дворі збирає адміністрацію Києва і чернігівських чиновників. І розробляє спеціальний статут, він війшов в історію як статут Мономаха. Цим статутом він розвиває положення руської правди Ярослава. І заслугою Володимира є те, що він зменшує податковий тягар на смердів, на простих людей. От, там він пізніше скаже, що я не дав сильним міра обідіти ні убогую вдовицю, ні бідного смерда. Так от це справді ці проценти лихварські, які були тоді, він зменшує. І цим самим він стимулює розвиток економіки. Тому безперечні заслуги його і в законодавчій діяльності Русі. Есть какой-то особый критерий для религиозных людей, это отношение к смерти. Да? В одном из в его посланий, в послании Мономаха, как раз есть о том, что не бойтесь смерти. Ну, вот это... В послании Мономаха до Олега Святославича, яке передав йому його син Мстислав Володимирович, який пішов війною на Олега Святославича, щоб змусити його до миру. Там в тому посланні і далі в повчанні Володимира скрізь рефреном проходить, що смерті діти не бойтесь. От війни і от звіря царі і воїни погибають. Но це мужське діло. От такий спокійний такий тон. І далі він рекомендує дітям, що за гробом умершого ідіть, проважайте останній путь. В православній енциклопедії написано, що Володимир Мономах причислен к лику святих. Но особо широко ничего о его канонизации не известно, по крайней мере, мне. Когда произошло это событие? Йшлося, що літописець називає, коментуючи звістку про кончину Володимира Мономаха, він називає цього князя благовірним. Благовірний – це один з чинів святості. Да. Якщо річ о князях. Так. Правителях. Правителях. Ну, для нашої історії, передусім, це про князів. Благовірний князь. В деяких списках одного пролога, пролог – це короткі життя святих для церковного читання на кожен день. Так от в деяких списках південнослов'янського пролога, він з'явився десь в 13-14 столітті, там названий Володимир Мономах святим, але там він згадується як батько Мстислава, і тому деякі вчені непевні, то, може, помилково йдеться про рівноапостольного Володимира, бо там не йдеться Мономах, там Володимир. О, тому це трошки під питанням, але, ну, з точки зору тенденції, цікаво. Далі у різних святцях рукописних 17-18 століття вже з'являється День пам'яті Володимира Мономаха. В одному з місяцесловів старообрядців теж він позначений. І врешті-решт його ім'я увійшло до служби усім святим, що просіяли на руських землях, давньоруських. Він, безперечно, був святою людиною. В традиції церковно-народній він, очевидно, мислився як людина свята. Недавно в Києві, після 18-літнього ремонту, відкрили звісний храм Спаса на Берестові. Цей храм приписують как князю Владимиру Красносолнышко, так и Владимиру Мономаху, первому, по всей видимости, потому что там была резиденция киевских князей неподалеку в селе Берестово. А как все-таки историки определяют, какого периода храм и мог ли его построить Владимир Мономах?
Сьогодні великих секретів немає в тому, коли побудована та чи інша пам'ятка, оскільки історики архітектури гарно знають традиції зодчества, який храм можна було побудувати в X столітті, який храм в XI, це в залежності від характеру споруди, плану споруди, до докладки, до розчинів, до всього. Тому, якщо говорити про церкву Спаса на Берестові, це безперечно пам'ятка часів Мономаха, а не Володимира Святого. І я думаю, що підтвердженням цього є і той факт, що Спаса на Берестові церква стала усипальницею для сина Володимира Мономаха Юрія Довгорукого. Тому, очевидно, все-таки це був фамільний такий сімейний храм. У літописах Берестове, як заміська князівська резиденція, населене пункт, село, біля якого функціонує князівська заміська резиденція, Берестов в такому статусі згадується ще у 980 році, в повісті минулих літ, коли йдеться про прихід Володимира до Києва, ще язичником, Володимира Святого, майбутнього святого. І потім неодноразово в літописах Берестове, воно от як такий політичний центр. Чому свого часу виникла думка, що мурована церква Спаса на Берестові, Спасо-Преображенська церква, з'явилася за часів Володимира Святого? Тому що люди з літописів знали, що на Берестові була князівська резиденція, в літописах було сказання про заснування Печерського монастиря, де йшлося вже про церкву святих апостолів за часів Ярослава на Берестовому. І в часи от 17 століття, коли ще не вміли розрізнювати, якщо нема літописних згадок про час побудови храму, то не розрізняли мурування там 10-го, 11-го, 12-го, початку 13-го століття. І ну, воно нібито логічно так і витікало звідси, що є літописна згадка і про церкву при Князівському палаці. Отже, збудував Володимир Святий. Але протягом 19-20 століть вже в науці розроблено критерії, за якими можна з'ясувати. Наприкінці 11 століття поруч з лаврою, вже заснованою, виникає князівський, патрональний, ктиторський, преображенський монастир. Мабуть, спочатку ще дерев'яний. А от за Мономаха, за часів князювання Мономаха у Києві, вже там виникає перша мурована церква, часткова, яка збереглася донині. Це саме Спаса на Берестові. Так, вона є еталонною саме для часів кінця 11-го, кінця 12-го століття. До нас ця церква збереглася, на жаль, не цілком, бо вона була занедбана після монгольської навали, і її центральна і східна частина впали, зруйнувалися поступово. За часів Петра Могили, вже не маючи уяви про те, як церква виглядала спочатку, прибудували готичний вівтар мурований на місці колишнього центру храму. От. А потім за часів українського бароко добудували мурований бабинець, там, де раніше не було мурування. І вже в 19 столітті додали в стилі класицизму дзвіницю. Підводячи підсумок нашої розмови, гадаю, що Мономах дуже для багатьох сьогодні є взірцем, хоча людина ця діяла понад 800 років тому. Я, коли досліджую історію Русі і звертаюся до постаті Володимира Мономаха, вона на мене справляє враження такого монументального державного діяча, який випромінював стабільність, який випромінював доброту, доброчесність, і який знаходився на рівні, на високому рівні європейських правителів. І я думаю, що заслуга цієї людини перед історією, зрештою, перед всіми нами надзвичайна. Дякую, Петро Петрович. Дякую, Денисе. Спасибо. Дякуємо усім глядачам. Це була програма «Артефакт». Залишайтеся з нами.